Стипендій не скасують. Шквал негативних коментарів спричинила ініціатива Міністерства фінансів розділити стипендіальний фонд на дві категорії – соціальні та академічні. Хоча раніше чиновники заявляли, що уряд пропонує урізати витрати на стипендії з нового бюджетного року, тепер пообіцяли, що стипендіальний фонд не буде зменшений, лише вдосконалять систему нарахування. Змінити планують систему нарахування стипендій та посилити критерії для їх отримання. У відомстві вважають, що повинна бути соціальна стипендія для студентів, яким необхідна матеріальна підтримка, і стипендія академічна для тих, які демонструють високі результати у навчанні. Тобто, чи платити стипендію хорошистам із забезпечених сімей, може вирішувати університет. Університет, можливо, буде мати можливість самостійно встановлювати той пороговий бал, на який буде призначати стипендія. Це може бути там 85 балів і вище, 90 балів і вище. Але все ж таки для того, щоб не було зловживань, для того, щоб не було перекосів, я думаю, що правила гри повинні бути встановлюватись на вході. Може бути збільшений рівень на академічну стипендію даного балу. Це може бути зроблено, але на даний час ніхто не змінює умов фінансування стипендій. Тобто, якщо вищий навчальний заклад вирішив, що стипендії діти отримують від певного балу, значить, цей поріг на даний час не змінюється. За підрахунками аналітичного центру, академічну стипендію зараз отримують близько 650 тисяч із 800 тисяч студентів-бюджетників, тобто 80%. І ще 39 тисячам виплачують соціальну стипендію. Середня ж стипендія в Україні близько 900 гривень. Якщо ж зміни запрацюють, може бути ситуація, коли відмінники отримуватимуть близько 2 тисяч гривень, а ті, хто вчиться на тверду четвірку, будуть без стипендії. Ви вважаєте, ліпше вчитися на відмінно і мати, скажімо, 2 тисячі стипендії, чи вчитися на легке 4 і мати 7-800? Здається, з нашою державою і її правилами, на відмінно не вийде 7 вчитись, коли стипендія буде 2 тисячі, там придеться точно половину віддавати. Тобто така ідея вам не зовсім подобається? Не дуже, краще б залишили так, як було, і все. Чи варто змінювати систему нарахування стипендій? Студенти, викладачі та й уся Facebook-спільнота розділилася у поглядах. Одні вважають, що замість того, щоб скорочувати стипендії студентам, необхідно боротися з корупцією, яка більше шкодить українському бюджету. Інші впевнені, що стипендії повинна отримувати набагато менша кількість студентів. Напевно, краще було б і правильніше виплачувати стипендію не всім, хто здав на якийсь мінімум, а можливо, дійсно кращим. Але для того потрібно розвивати відповідний механізм. Механізм, який буде чітко регламентований і зрозумілий для всіх. Я думаю, що студенти також підуть на це, якщо вони будуть знати, що загальний стипендіальний фонд, який планується розподілити між студентами, не зменшиться, а він покращиться в якісну сторону. Тобто академічна стипендія, яка повинна відображати те, що студент здав краще, отримав більше, насправді буде стимулювати студентів до кращого навчання. За те, щоб відмінили стипендії для всіх, хто на державній формі, хорошистів. Так, і відмінникам платили. Як ви собі це уявляєте, що відмінникам буде? В них буде нормальна стипендія, за яку можна буде більш-менш прожити там, і на якісь свої витребеньки потратити, і це буде краще, ніж всім потрошки. Думаю, що для всіх дивиться, тому що не всіх є можливість, наприклад, ми приїжджі, хто з Усятина, хто з Борівського району, хто з Барівського району, і в батьків також є свої потреби, на які їм потрібні гроші, а не всю зарплату або більшу половину віддати для студентів, щоб вони могли повчитися. А ті 900 гривень, вони хоч будуть для щось у нас. Годен було би в'яжити. Будь-які зміни у системі виплат стипендій зможуть запровадити лише з нового навчального року, а не з календарного, як планували.